Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня наша тема Активні і пасивні дієприкметники. Творення, відмінювання і правопис активних і пасивних дієприкметників теперішнього і минулого часу. Дієприкметники бувають активні та пасивні. Активні дієприкметники виражають ознаку предмета за дією, Тобто Означуваний дієприкметником предмет діє сам або перебуває у певному стані. Наприклад, гарцюючий вершник посивілий чоловік. Способи творення активних дієприкметників. Теперішній час. Перша дієвідміна. Основа теперішнього часу. Додати суфікс уч-юч. Наприклад, пишуть. Пишучий, читають читаючий. Друга дієвідміна основа теперішнього часу додати суфікс ач-яч. Наприклад, лежать лежачий, стоять стоячий. Минулий час основа інфінітива неперехідних дієслів додати суфікс «л», чи ш, -ш згоріти згорілий. Перемогти перемігший. Для кращого закріплення матеріалу виконаємо вправи. Утворіть за зразком дієприкметники активного стану минулого часу доконаного виду. Позначте суфікси. Зразок. Засмагнути засмаглий. Наприклад, побіліти побілілий. Почорніти почорнілий. Помолодіти помолоділий. Змарніти змарнілий. Повеселіти повеселілий. Пожовтіти пожовтілий. Обгоріти обгорілий. Спітніти спітнілий. Зарости заріжчий. Наступна вправа Утворіть за зразком дієприкметники активного стану, теперішнього часу. Недоконаного виду позначте суфікси. Наприклад, жовтіють жовтіючий. Наприклад, відцвітають відцвітаючий, зеленіють зеленіючий, працюють працюючий, сплять сплячий, палають палаючий, думають думаючий. Дієприкметники активного стану теперішнього часу із суфіксами учі юче ач яч є рідко вживаними. Найчастіше відбувається заміна на суфікс ал альник. Наприклад, відпочиваючий відпочивальник, завідуючий завідувач. Пасивні дієприкметники виражають ознаку предмета за стосунком до дії. Тобто пов'язаний з дієприкметником предмет підлягає дії іншого предмета. Наприклад, прочитаний учнем вірш, зрушена дощем трава. Розглянемо способи творення пасивних дієприкметників. Нагадаємо, що вони є тільки минулого часу. Основа інфінітива перехідних дієслів додати суфікс «-н», «-н», ти, наприклад, сказати сказаний, зробити зроблений, шити шитий. Виконаємо вправу на закріплення способів творення пасивних дієприкметників. Утворіть за зразком дієприкметники пасивного стану минулого часу, доконаного і недоконаного виду. Позначте суфікси. Зразок пестити пещений. Наприклад, писати писаний, написати написаний, прочитати прочитаний, робити роблений, зробити зроблений. Будувати будований збудувати збудований. Рити ритий, перерити переритий. Розбити розбитий. Крити критий. Вкрити вкритий. Малювати мальований, намалювати намальований. Мити митий, вимити вимитий. Дякую за увагу. До нових зустрічей!